Думаєте, я буду викручуватись? Виправдовуватись? Він на це заслужив. Он як. Нерозділене кохання? Яке ще кохання мене це не цікавить? А я ні про що не жалкую. Одне людське життя заради спасіння всієї планети нічого не значить. Ніхто її не кидав. Хочеш знати мою думку? Вона це навмисне робить, щоб тебе вивести. Повертайся до мене, Люба. Я жити без тебе не можу. Навіщо від ця дурненька? Пам'ятаєш, як нам було добре? Раз. Ти не нормально. Це було 100 років назад. Це я вбила цю свідку. Я. Ігоря, не чіпайте. Це я у всьому винна. Тетяно, заспокойтеся. Віддайте ножиці. Ще крок, я вб'ю себе. Я не жартую. Аня, заспокойся. Все добре. В них проти нас нічого немає. Ми примусимо чиновників нас почути. Зелена веселка буде йти до кінця. Всі згодні? Так! Вимагаємо заборону притравочним станціям. Чи ти можна намочити? В смислі? Ну, там таблетки. Я даю печатный крайняк. Как принесла? В тросах. Сука, почему мне должен?